Мітинг проти Фаріон. Львівські студенти вимагають звільнення мовознавиці. За фінансування Росгвардії в окупованому Криму Олегу Царьову оголосили ще одну підозру. Львівські студенти вийшли на мітинг проти Ірини Фаріон. Вимагали звільнення мовознавиці через її висловлювання та публікацію листа з даними першокурсника з окупованого Криму. Серед учасників мітингу – студенти національних університетів, Львівська політехніка та імені Івана Франка. Водночас керівництво вишу заявило, Фаріон працюватиме принаймні до 23 листопада. Студенти ж готують повторний протест. Ми вийшли сьогодні на цей протест заради того, щоб домогтися звільнення Фаріон з нашого рідного університету. Тому що мій батько військовий, і я хвилююся за нього постійно. І коли викладач мого інституту каже такі огидні речі, про це не можна мовчати. Нагадаю, у своєму телеграм-каналі Ірина Фаріон оприлюднила електронний лист від кримського студента Максима Глєбова. Той підтримав професорку щодо української мови. Йдеться про телеінтерв'ю Фаріон, де вона розкритикувала російськомовних військовиків. Фаріон не приховала імені хлопця та місто, де він вчиться. Про російські ресурси повідомили, нібито завдяки цьому студента знайшли російські силовики. Сама ж Фаріон у блозі для Української правди написала, проти неї здійснено провокацію не без участі ФСБ і заявила, що звернеться в СБУ. Аналітик «Кримсос» Євген Ярошенко показує відео, на якому викладач російської мови в білогірському технікумі Андрій Білозеров слухає пісню про безпілотник «Байрактар». Байрактар. Це зафільмували студенти технікуму, після чого окупаційний суд у Криму торік у вересні засудив чоловіка одразу за двома статтями. За дискредитацію російської армії оштрафували на 42 тисячі рублів, це майже 16,5 тисяч гривень, за нібито розповсюдження забороненої символіки на 13 діб адміністративного арешту. З технікуму викладача звільнили, а в березні цього року за допис із підтримкою України оштрафували вже на 100 тисяч рублів, в гривнях це 30 тисяч. Та цей вирок можна вважати найм'якшим з шести справ, де людей двічі звинуватили у так званій дискредитації російської армії, каже Євген Ярошенко. В якості кримінальної відповідальності санкція доволі різноманітна. Це може бути і штраф, як у випадку з викладачем, так і умовне позбавлення волі, як це було із кримчанином Ігорем Риловим, так і реальне позбавлення волі аж до 5 років. Практика вироків у Криму показує, що 3 людини, як мінімум, отримали реальне позбавлення волі. Це Дмитро Козля, Данило Серьогін і Олег Валєєв. Козля отримав 1 рік позбавлення волі, Валєєв та Серьогін – по 1,5 року. В перші ж дні повномасштабного вторгнення росіяни внесли поправки до Кодексу про адміністративні та кримінальні правопорушення і встановили відповідальність за так звану дискредитацію – максимально 7 років позбавлення волі. Звісно, таким образом власті пытались, що називається, закрити рти недовольним тим, хто в соціальних сетях дозволяв собі высказывать мысли, которые отличаются от установок, продвигаемой официальной российской пропагандой. Информацию про людей, які в соціальних мережах підтримують Україну, публікує проросійський блогер Таліпов у своєму телеграм-каналі «Кримський смерч», який був створений після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Після таких публікацій, каже правозахисниця Ірина Седова, окупанти проводять обшуки в будинках цих людей або змушують публічно вибачатися. Цю дівчину із Севастополя за фото трубочок та подушок у кольорах українського прапора окупаційна поліція змусила публічно вибачатися. Седова вважає, що Таліпов та його телеграм-канал – проект ФСБ з пошуку проукраїнськи налаштованих кримчан. Мінімум у 2 обвинувальних рішеннях окупаційних кримських суддів фігурує інформація про моніторинг від телеграм-каналу Таліпова. Всі ці громадські діячі, які потім співпрацюють з ФСБ, насправді вони просто є частиною цієї системи. Цей канал хтось фінансує і хтось проводить ці моніторинги безкінечні соціальних мереж в пошуках оцих всіх написів, оцих всіх картинок з сердечками на фоні українського флагу, за які теж людей штрафують. Цьогоріч у березні в Росії внесли поправки до статті про так звану дискредитацію їхньої армії. За даними правозахисників, до адміністративної та кримінальної відповідальності тепер може бути притягнуте ширше коло осіб. Бо крім регулярної російської армії, заборонені негативні відгуки про приватні військові компанії. Муслім Умєров, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.
За майже 10 років окупації доступу до української мови в Криму немає. Про це Суспільному Крим розповіла Валентина Потапова, представниця громадянської просвіти Альменда. За її словами, нині є лише одна україномовна школа біля Феодосії. Кафедри ж української філології закрили майже в усіх вишах, крім Кримського федерального університету, який до окупації називався Таврійський національний університет імені Вернадського. І ця кафедра випускає всього 16 фахівців на рік. Ми дивилися державний стандарт, за яким вони навчаються. В державному стандарті дуже цікаво там написано, що українська література є частиною духовної культури російського народу. Отже, суб'єктність української літератури як культури окремого народу навіть в тому державному стандарті її немає. Про російському блогеру з Криму Олександру Таліпову загрожує 12 років за допомогою армії РФ у війні проти України. Справу до суду скерувала прокуратура Автономної Республіки Крим і Севастополя. Ім'я підозрюваного не називають, однак за даними джерел Суспільний Крим йдеться саме про Таліпова. Він, зокрема, через соцмережі збирає гроші на дрони для армії РФ. Колишньому народному депутатові повідомили про ще одну підозру – тепер у фінансуванні військ Росії в окупованому Криму. Про це йдеться на сторінці у Телеграмі Офісу Генпрокурора України. В офіційному повідомленні не вказано ім'я екс-депутата, та судячи з фото, це Олег Сарьов. За даними слідства, в окупованому Криму підозрюваний зареєстрував свою нерухомість та підприємства за російським законодавством і переказував гроші за охорону музею садиби та санаторію в Ялті, що йому належать, на рахунки фірми, підпорядкованій Федеральній службі військ Національної гвардії РФ. Раніше Царьові було повідомлено про підозру в зазіханні на територіальну цілісність та недоторканність України, колабораційну діяльність та державну зраду. Торік у травні суд заочно засудив його до 12 років ув'язнення.